шановні сміляни. 10:30 на годиннику. Сьогодні у нас 11 вже березня. Вже ми в датах трішки путаємось. Ніч пройшла спокійно, тихо, мирно. Хотів би доповісти про стан справ, який в місті. Дійсно, трішки тяжкувато нам стає в транспортному сполученні, трішки тяжкувато там в харчовому, медичному, але ми працюємо. Сьогодні хотів би сказати і подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, що Черкащина знаходиться в безпеці. Ми тут живемо тихо, мирно, завдячуючи нашим Збройним силам України. З приводу комендантської години, нагадую, вчора у нас вперше працювала комендант, вже у нас призначений в місті комендант, який буде відповідати за правопорядок, за те, що хто в комендантську годину буде порушувати правила комендантської години, це перебування в нічний час на вулиці з 8 до 6 години ранку, з 8 вечора. Це друге носіння зброї і все інше. Це буде перевірятися службою ВСП, військового правопорядку. Комендант призначений. Сьогодні, вчора вже були перші виїзди, а сьогодні буде повністю жорстко ужесточатися. Це стосується всіх абсолютно без виключення. Порушення якісь були? Поки що за цю ніч порушення не було. Хлопці, вчора тільки був призначений комендант, але не було призначено штату відповідної служби ВСП. ВСП працювала в нас на блокпостах і на деяких визначених місцях в нашому місті, не буду їх озвучувати, а сьогодні вже будуть працювати. Це стосується всіх абсолютно без виключення, всі транспортні засоби, всі люди. Хочу попередити, чому. Ну от були там приклади запуску сигнальних ракет, ну не в нас, в місті, в Черкаській області, службі ВСП простіше відпрацювати мікрорайон, де запущена сигнальна ракета, але якщо хтось перебуває, люди просто витрачають свій час на перевірку документів відповідних людей, які перебувають на вулиці. Тому з 20-ї години, будь ласка, всі перебуваємо по домівкам, ніхто не виїжджає за необхідності, працюють тільки екстрені служби, це поліція, швидка допомога, можливо, комунальні підприємства, але знову такі комунальні підприємства ми погоджуємо, я особисто погоджуюсь з комендантом, якщо десь щось стається, я особисто буду телефонувати коменданту, попереджувати, що та чи інша автомобіль, бо ті чи інші люди перебувають на території міста. З приводу транспортних перевезень, хотів би також, вчора ми пропрацювали, вчора евакуйовано було і Сум, і Охтирки мешканців нашої рідної України до міста Черкаси. Близько 1100 осіб перебували в Черкасах. Вчора ми домовились з дирекцією Шевченківської залізничної дороги «Укрзалізниця». Сьогодні відправляємо потяг на Львів, але вже з Черкас, для того, щоб не було скупчення людей у нас в місті, зокрема на території вокзалу станції імені Шевченка. Ми сьогодні потяг відправляємо з станції Черкас. Це ті люди, які з гарячих точок Сум та з Охтирки, вони поїдуть на Львів. Наш потяг, який на 18 годину сьогодні по непарним числам, все без змін. Єдине, в зв'язку з погодою холодно, да, всі, не всі вагони опалюються, тому що поїзда складаються з приміських вагонів, тому сьогодні потяг буде там на 680-700 осіб, не на 1000, але він буде. О 18 годині обов'язково буде відправлення. І там всі опалюються, так, вагони? Частково, максимально всі будуть опалюватись, тому що зараз на ніч сьогодні передають мінус 10, мінус 11, для того, щоб не заморозити людей, можливо, буде менше, але вони будуть. На території вокзалу можна буде розміщатися, якщо всі люди не влізуть. Крім того, у нас школи, садочки, ті, які знаходяться поряд з залізничним вокзалом, вони попереджені. Це 16-та школа і 10-та школа. Працівники ДСНС, ми з ними домовилися, що вони будуть за необхідності розміщувати людей. Чаєм, бутербродами ми обов'язково всіх накормимо, всіх напоїмо. Тому якщо хтось не вдасться сісти в потяг, ми обов'язково за потреби будемо залізницею узгоджувати, якщо буде велика кількість людей, будемо формувати додаткові потяги. Позавчора ми, коли відправляли потяг на 1000 осіб, всі були місця сидячі, практично стоячих нікого не було, все нормально, всі люди сіли, тихенько, спокійно поїхали. Тероборона та поліція здійснює правопорядок з приводу посадки пасажирів. У нас вже це наголошено, сьогодні також буде і тероборона, і працівники поліції здійснювати правопорядок. В іншому все працює, об'єкти критичної інфраструктури, водопостачання, теплопостачання працюють. Тяжко, тому що у нас вже енергопостачальні компанії вийшли, зокрема на КП «Водгео», попереджують про відключення електроенергії в разі, якщо ми не будемо сплачувати за електроенергію. Тому просив би мешканців міста завчасно сплачувати за
послуги, за комунальні послуги, зокрема водопостачання, теплопостачання та вивезення сміття, щоб ми могли розрахуватися з постачальниками електроенергії, з постачальниками газу і з постачальниками пального. Тому що з пальним сьогодні дуже тяжко у нас не тільки в місті, а й в Україні. Ми бачимо на автозаправних станціях, по-перше, ціна. По-друге, не можна заправитися в необхідній кількості. Той матеріальний резерв, який ми створили за спонсорські кошти, він у нас ще трішки є, але ми його використали в основному для потреб Збройних сил України, для відправки військовослужбовців через військкомат. Сьогодні ми трішки урізаємо ці всі потреби, тому що паливо неможливо десь купити, вже на опті воно дуже дорого коштує і вартує. Домовляємося з автозаправними станціями, створюємо матеріальний резерв, але потрібно його оплатити і проплатити. Дякую нашим партнерам, нашим друзям за кордону. Ми відкрили валютні рахунки, ми відкрили гривневий рахунок благодійний на міську раду. Вчора нам вже зайшли кошти нашого міста побратим Йонова, яка, я щиро дякую нашому місту побратим, яка виділила з коштів їхнього міського бюджету 50 тисяч євро на підтримку нашої територіальної громади. Ми зараз винаходимо шляхи, як ми будемо використовувати, тому що багато підприємців не хочуть працювати по безготівковому рахунку для закупівлі там чи продуктів харчування, чи того самого паливно-мастильних матеріалів. І також люди значну частину коштів перераховують на розрахунковий рахунок, який в гривнях, який створений при міській раді, який офіційний, який ми використати не можемо. Якби хто що не розказував, куди заманеться, ми обов'язково прозвітуємося за ці всі справи. Ліками поки що лікарня необхідною кількістю ми створили запас забезпечено. В іншому все працюємо начебто в сталому і стабільному режимі. Кажуть, що під час повітряної тривоги не виїздить швидка допомога? Ну, зрозумійте, всі ж ми люди. Ну, коли повітряна тривога, вона повітряна тривога для всіх. І от вчора там навіть було звернення, дідусь якийсь приходив, не працюють аптеки в час повітряної тривоги. Ну, там також працюють люди на час повітряної тривоги. Всі в укриття, це стосується всіх, і працівників швидкої, і працівників лікарні, і всіх працівників, всі повинні сховатися в укриття, в тому числі і ми всі разом. Тому отакі справи. З приводу сирени, Мала Яблунівка, так як я казав, ми спробуємо налагодити сирену. Вчора вона вже працювала. В мікрорайоні Мала Яблунівка ми запустили запуск сирени. Крім того, ми додаткову сирену встановили в центральній частині міста, тому що також були нарікання, що не всім чутно. Тому, можливо, десь і не чутно, але я дякую тим підприємствам, підприємцям, які звернулися до нас, що в них є ці сирени, ми їх відремонтували, ми їх оглянули і ми їх змонтували в необхідних мікрорайонах. Також проходить у нас навчання людей з приводу надання першої медичної допомоги, це в мікрорайоні Богдана, і тут хлопці з тероборони його проводять, і вчора проводили, я думаю, сьогодні будуть проводити. В іншому все добре. Зараз вже відпрацьовується механізм в державі, щоб люди зареєструвалися з приводу переселенців. Ми обов'язково відпрацюємо цей механізм і повідомимо тоді в засобах масової інформації. Я думаю, потрібно триматися, мати гарний настрій. Ми всі втомлені, я розумію, і люди втомлені, люди переживають. І ми всі разом тут втомлені. Я хочу подякувати своїй команді, яка цілодобово знаходиться тут. Ми прийняли рішення з приводу також премії, надбавок, заробітних плат, які у нас будуть за березень місяць. Вся моя команда, всі заступники, які є, ми відмовляємося і понаписували заяви від премії надбавок, а ті оклади посадові, які ми отримаємо, ми обов'язково перерахуємо на потреби нашого міста, на потреби тероборони і інших резервів, які стосуються військовослужбовців, матеріально-технічних резервів. Крім того, працівники виконавчого комітету також заради економії бюджетних коштів, тому що ми розуміємо, що ми не отримаємо в березні місяці відповідних доходів до міського бюджету, відповідно ми не зможемо отримувати заробітну плату. Частково десь 50% пішли за власний рахунок, 50% будуть також працювати в розмірі посадового окладу. Відповідними постановами Кабінету міністрів це підтверджено, оплата органів місцевого самоврядування, ми діємо згідно чинного законодавства. Думаю, головне витримати, головне миру нам, перемоги. Слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Тримаємося.